Доброго дня, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини в студії Валентина Гурова. Одна людина загинула, троє поранені. На Миколаївщині на автодорозі Н-11 Дніпро-Миколаїв неподалік села Воскресенського Вітовського району сталася аварія. 42-річний чоловік, керуючи автомобілем ВАЗ-2109, не впорався із керуванням та виїхав за межі проїзної частини, де у подальшому сталося перекидання транспортного засобу. Водій не постраждав. Спортивної пригоди. 60-річна пасажирка від отриманих тілесних ушкоджень загинула на місці події. Ще троє пасажирів з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості доставлені до медичного закладу. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами, на срок до 3 років або без такого. Встановлюються обставини скоєння дорожньо-транспортної події, призначено проведення експертиз, тривають слідчі заходи. Як нам повідомили у поліції, результати експертизи показали, водій алкоголю не вживав. 1 липня в Україні відзначають День військово-морських сил Збройних сил України. Як святкували в Миколаєві, дивіться у нашому матеріалі. Вулицею Соборною урочистою ходою йде особовий склад різних частин та підрозділів військово-морських сил Збройних сил України. Бажаючи покласти квіти та вшанувати пам'ять військовослужбовців, які загинули під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції, збираються біля меморіалу «Струни пам'яті». Для мене цей день дуже багато значить, тому що я жена військового, воєнного моряка, комбріга з Севастополя. І для мене День військово-морського флоту – це рідний праздник. Я думаю, що це гордість. Я вважаю, що і Миколаїв, і Одеса дуже багато отримали з тим, що прийшов наш флот. Це культура, це патріотичне виховання, це будуще нашої країни. Наша країна – морська держава. У нас є море, значить повинен бути флот. Хвилина мовчання та покладання квітів. Особовий склад військових частин та городяни прямують до 8-го причалу, де відбудуться урочистості. Рух містом сьогодні частково перекритий, адже вулицями рухаються колони військово-морських сил Збройних сил України. На річковому вокзалі збираються люди. До міста прийшов середній десантний корабель Юрій Олефіренко. На причалі виставка озброєння. Серед тих, хто прийшов на свято, сім'я того, чиє ім'я носить корабель. Капітана першого рангу військово-морських сил України Юрія Олефіренка, який загинув у 2015 році під час виконання бойового завдання на сході України. Для нас це особливо знаменательний день, це не тільки... Для нас це особливо знаменний день. Це не просто свято ВМФ, а й пам'ять. На честь нашого тата названий корабель Юрій Олефіренко. І ми не могли не поділити це свято із городянами, із солдатами, які служать на татовому кораблі. Так як для нас це дуже важлива пам'ять і дата, яку ми шануємо. На воду опустили вінки та хвилиною мовчання вшанували загиблих. Війною з Російською Федерацією на сході нашої країни.
Багато морських піхотинців поклали голову за незалежність нашої країни. В День Військово-морських сил України виповнилось 25 років з дня створення військової частини 1-го окремого батальйону морської піхоти. Морській піхоті доволі важко служити, але якщо військовослужбовці вибирають саме цю професію, у них є підготовлений моральний дух, є сили, є бажання. Бійці 1-го окремого батальйону є мужніми воїнами і здатні виконувати будь-які завдання, поставлені старшим командуванням. В день свята корабель Юрія Лефіренко відкритий для всіх охочих. Біля трапу – черга. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Найбільша в Україні регата Сергія Шаповалова 30 червня завершила триденні змагання. 1 липня о 18-й відбулось нагородження переможців. В цьому році для проведення 25-ї екологічної регати погодні умови були не найкращими – шторм, сильний вітер, злива. Але регата відбулася, учасники задоволені своїми результатами. Цьогоріч у перегонах брали участь екіпажі 51 яхти. З різних причин з дистанції зійшло 8 яхт. Успішно фінішували 43 екіпажа. Хтось на білому сів, хтось вітрила порвав, одна зламана щогла, але ніяких серйозних таких аварій не виникало. Учасник з Миколаєва Олег Остахов в екіпажі яхти «Союз-М», яка здобула переможне місце в регаті, говорить, що саме погодні умови були найтяжчими випробуваннями для яхтсменів. Вітру було спочатку дуже мало, потім його було дуже багато. Він змінював напрямок. В Очакові гроза сильна була з блискавкою з дощем. Наступний день – це друга гонка була. Вона теж дуже складна була. Теж змінний вітер, теж складні погодні умови, в морі вже. Але пощастило, що без дощу. Мешканець міста Одеси Віктор Троєцький у вітрильному спорті вже близько 30 років. В цьому році чоловік брав участь в регаті від міста Херсон в складі екіпажу яхти «Форос». Парусні судна. Вітрильні судна – це такі судна, якщо є згуртованість екіпажу, якщо є, як би сказати, досвід, труднощів, задоволення отримуєш, труднощів немає. Брали участь у перегонах навіть жінки та діти. Дар'я Кубицька, 9-річна учасниця з Миколаєва, брала участь в регаті разом з батьками. Говорить, що зовсім не боялась. Мені дуже сподобалось, хоча нам було і важко, але ми змогли дійти до кінця, і в нас все вийшло. Переможців і призерів регати в кожному класі було нагороджено дипломами та кубками Миколаївської обласної державної адміністрації, а також пам'ятними призами Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. За абсолютну швидкість серед усіх екіпажів учасників 25-ї ювілейної екологічної регати кубок Кімбурської коси імені Сергія Шаповалова, головний приз регати – перехідний кубок Кімбурської коси – отримав екіпаж миколаївської яхти «Союз-М». Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.